Топовим матчем 12-го туру відкритого чемпіонату Житомира з футзалу стало протистояння вищолігових лідерів «Інтбев» та «Атлет Житомир». У перші 5 хвилинці обидві команди хоч і мали вдосталь моментів, але голів так ніхто і не забив. Градус матчу зріс, коли Чебиряк зняв павутину з дев'ятки воріт атлетів і відкрив рахунок у грі. Невгамовний Коваль одразу ж його зрівняв, а у другому таймі з пенальті не залишив шансів Євтушку і оформив пивоварам дубль. Натомість постріл за меж штрафного майданчика з більярдною влучністю вдався в акулі 2-2. Третє ворота пивоварів не встояли проти переможного гола Борисюка. До кінця зустрічі організувати бодань нічию не допоміг у складі «Інбев» і п'ятий польовий на полі. 3-2 на користь «Атлет Житомир», який і у першому колі чемпіонату також святкував перемогу завдяки голу Чапського. Серед інших центральних матчів дуель дебютанта вищої ліги «Персей» із «Грентех» стала найрезультативнішою у турі. 11 голів на 2, 6-5 – перемога в активі команди Персей. Крім цього, серед команд вищої ліги у 12-му турі «Медик» з мінімальною різницею здолав «Енергію» 4-3. «Форца» завдала другої поразки поспіль «Коростеню» 3-0. А «Газм'яс» переміг юнаків «Візаж» Полісся 2-0 і відправив їх на останнє місце в турнірній таблиці. Результати матчів 12-го туру серед першолігових команд такі. «Галан» здолав «Опір Авіатора» 7-3. Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова розібрався з «Інбев» 2-3-1. У штурмовому дербі амбітний Олевський штурм Полісся мінімально поступився ФЗК «Штурм» 5-4, але розгромив «Актив Агро» 1-9. «Квара» перемогла «Інтертелеком» 3-2. Команди другої ліги зіграли матчі 10-го туру з такими результатами. Група А. «Імпекс Граніт» «Ансер Глоб Довжик» 1-3. «Грифон Джойстік» 8-0. «ЖДТУ» «Олесана» 3-1. «Форца Фортуна» «ФК Мінт» 2-3. «ЖЛГЗ» «Савсервіс Персей» 2 6-4. «Роял Сіті» «Даю США Полісся» 5-1. «СК Імпульс» Левків 1-9, Дангард Леви Крошу 2-2.